припинити вигукувати революційні гасла та почати працювати, вважає український художник Олександр Ройтбурт. У Києві відкрилася його виставка «Мантру геть». У більшості робіт відвертий соціально-політичний контекст. Олександр Ройтбурт брав участь у революційних подіях. Він один із найдорожчих художників України. Його роботи виставлялися у кращих галереях світу, зокрема у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва, Московській Третьяковській галереї, Київському Пінчук-арт-центрі. На виставці у Києві побувала Євгенія Овчинникова. У Києві відкрилась виставка одного з найвідоміших у світі і найдорожчих українських художників. Олександр Ройтбурт брав активну участь у революційних подіях, зокрема в рідній Одесі. З цим була пов'язана перерва в його роботі. Це перша персональна виставка Ройтбурта після соціально-політичної паузи. Починають зібрати, час проявлятися від шоку, прекращати депресію, виходити з депресії, повертатися в такому продуктивному образу життя. Більшість картин автора виставляються вперше. В свої роботи митець сміливо додає тексти. Половина картин – не класичні полотна. Їх написано на папері. Дуже багато в його роботах зараз ми бачимо, іменно в рисунках, в графіки, від плаката, період обострення якоїсь політичної, соціально-критичної ситуації. Це один із таких дуже удобних жанрів в мистецтві. Той, хто підіймає знамено, свобода на барикадах, людське героям. Автор не наполягає на однозначній інтерпретації своїх робіт. Однак у картинах Ройтбурта явний соціально-політичний контекст. Тут і пам'ятник Леніну, і палаюча вулиця Грушевського, і кримські зелені чоловічки. Звісно, це ті самі, які взагалі бандообразування і російські війни. Одесит, и он все с таким чувством юмора, и в то же время очень тонко, вот по-своему, конечно, ну вот сейчас описывает ситуацию, которая у нас в Украине. Олександр Ройтбурт відомий своїми скандальними роботами. Його картину «Гудбай Караваджо» 3 роки тому продали за 97 тисяч доларів. Виставка «Мантру геть» у Києві триватиме до 12 квітня. Євгенія Овчинникова, Юрій Іщенко, «Факти ICTV».